Ой, хтось дуже знайомий. Чи то мені так здається? Добрий день. Доброго дня. Як вас звати? Мене звати Євген Прудник. Я 11-разовий чемпіон світу з армреслінгу. Ого! І ви правша, наверное. Видно. Тобто... Нет, имею в виду, что больше. Нарешті ми побачили на цій сцені когось, в кого більше виграних чемпіонатів світу, як в тебе. Кому більше підсуха, чим у мене. Извините, мальчики. Але не хвилюйтеся, я сьогодні не буду ні з ким боротися на руку. Боїшся? У мене сьогодні просто піднесений настрій, і я хочу заспівати. Реально? Я хотіла, мене услышали. А ви вже не займаєтесь армреслінгом? Ну, я ще підтаксовую, таксую. Ага. Добрий вечір, на Райдужну? Так. Після карантину закінчились гроші і взагалі зарплати не вистачає. Навіть от прожити цей місяць, щоб не залишатися в долгу. Решил для себя, что буду подтаксовывать. Вы давно працюете? Ну, с утра. А бывало такое, что я везу человека, едешь в этой пробке, а она не двигается. Ну, едешь, слушаешь. Я опаздываю, пожалуйста, давайте быстрее. Тут ездишь, водители хорошие, ездишь, там с полуслова понимают. А есть идиоты, есть такие сякие, пересяки. Это ужасно. И думаю, доколе, доколе. В один момент вот отпустил себя. Вот я еду в такси. Me right off on the sunset on your... У вас непогано получается. Поаплодировали, сказали, ой, спасибо, хорошо, довезли. С настроением. Всего наикращего. Ну, я взагалі шансон люблю. Я чувствовал, когда я пою, у меня такое ощущение, что я улетаю куда-то вот в другой мир. Ну и вот я сижу здесь. Я приехал на Украину «Май талант», чтобы прозвучать на всю страну. Якщо вас так душа лежить до співу, то може якраз наш майданчик і стане для вас трампліном у новий світ. Так. Добре. Дякую, сподіваюся. Просим. Давай, Зека, що співаємо? Мабуть, щось ліричне. Так що, круга він буде мені співати тут? Це він що, збирається круга співати чи що? Це ж дівчинка Пай. Може це пародія якась буде? Якщо він зараз почне співати круга, він вилетить звідти як пробка з шампанського. Тебе було стільки желання, і місяць над нами світив. Когда по маляве, придя на свидание, я розы тебе. Слухай, ну давай, ну. Какой ты казалась серьезной, качала в ответ головой. Головой. Євген, скажіть, будь ласка, у вас є якась інша пісня? Одна пісня є. Есть? Давайте попробуем. Я вірю, давайте, ви можете. Давай зекономимо всім час. Лупани хрестика, та хай йде з Богом. Ні. Жек, давай, рви. Жень. Це, знаєш, типа в чувака крайнощі. Ну, давай шансон. Quando sono solo sogno e l'orizzonte mancan le parole. Sì, lo so che non c'è luce una stanza quando manca il sole. Це ж інше діло. З цього починати треба було. Con me su le finestre. Mostra tutto il mio cuore che ha acceso, chiudi dentro me la luce che è incontrando per strada. Con te partirò.
невероятный, честно. Я прослезилась, потому что, знаете ли, почему? Вы настолько талантлив. Вот это настоящая Украина, мой талант, потому что вы не певец. Вы занимаетесь армрестлингом, вы таксист, и вы невероятно поете. И я прослезилась, потому что я просто хотела, чтобы этот момент продолжался вечно. Я вам сказала, не прекращайте петь, просто пойте. Я скажу очень громко. Да! Просто да. Це було не голосно, це було дуже... Простите. Євген, скажіть, будь ласка, чому ви заспівали такий вибір першої пісні? Не знаю, я, напевно, перетаксував. Камон, у нас Україна має талант, сезон до 30-річчя, і тут валить цей трешняк. Ви дуже ризиковий якийсь чоловік. Вас від третього хреста, я не знаю, що врятувати. По лезу тільки що ходили. Просто по лезу. Ми натисли вже хрестик і чекали, коли натиснуть хрестик Ксенія. Євген, я вважаю, що ви дуже талановита, різностороння людина. Ось, я бажаю вам успіхів, я бажаю вам розвитку і кажу вам так. Фінал, пожалуйста. От Україна має талант. Україна має талант. Процедура відкликання голосу в цьому шоу, на відміну від парламенту, існує. Так. Я відтисну вам свого хрестика, і я скажу вам так, і це моя вже буде перша інвестиція в ваш голос і в ваш талант. Блін, це дуже круто, смотри! Євген, в спорті тренери у вас були. Зараз, мабуть, ви вже самі можете тренувати. Але ж ви хочете співати, ви хочете, мабуть, бути артистом, і ви не займаєтесь своїм вокалом. Я хочу, щоб ви дали мені слово, що завтра першим, чим ви займетеся зранку, це сядете гуглити викладача з вокалу. Пообіцяйте мені, будь ласка. Обіцяю. Я відкликаю свій голос. Заберіть хрестик, будь ласка. У вас 4 так. Да! Жека! Браво! Молодець! Молодець! Hey, good time! Женя! Крутяк! Молодець! Молодець! Слухай! 4 так! Це круто. Але завтра треба загуглити тренера по вокалу. Обіцянку треба тримати. Я тебе вітаю. Крутяк, давай, розвивайся.